Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Дивіться сьогодні. Ми продовжимо розслідування, щоб дізнатись, куди зникло найізольованіше плем'я у світі. Дмитро Комаров знайде дослідника, який відкрив цю народність. У вас стріляли? Так, стріла війшла сюди та пройшла наскрізь. Дізнається, що трапилося з найвідомішими дикунами. Коли над племенем пролітає вертоліт, вони думають, що це величезний птах, котрий на них нападатиме. Ми будемо відкривати світ диких племен. Покажемо, як індіанці отримують надлюдську силу. Удар у мозок. Просто перехоплює подих. Дмитро Комаров випробує на собі древній, болючий і дуже небезпечний ритуал. Щипає дуже сильно, болить, пече. З використанням смертельної отрути амазонської жаби. Боже, як погано стає, друзі. Ритуал, що змінить хід усієї експедиції. У попередній серії ми вирушили на пошуки найвідомішого неконтактного племені на світі. Ніхто не знає, як називається народність, якою мовою говорить. Їх бачили тільки з повітря. Вони живуть у найдикішому місці Амазонії. Навколо тисячі кілометрів незайманого лісу. Нам вдалося дізнатися координати. Ми організували цілу експедицію. Дуже довго летіли, але плем'я зникло. Я можу впевнено заявити, племені більше немає. Це місто Ріо-Бранку, столиця штату Акрі, найбагатшого на непрохідні джунглі та неконтактні племена. Ми приїхали сюди не випадково. Річ у тім, що ми не знайшли славнозвісного племені, яке стріляє з луків по літаках і гелікоптерах. Ми не можемо просто так полишити це питання та забути про нього. Тому вирушаємо до найкращого експерта з племену Бразилії. Це людина, яка більше 40 років свого життя присвятила життю в джунглях і вивченню неконтактних племен, причому такому вивченню, яке не заважає їхньому звичайному життю. Саме завдяки Хосе Карлосу Морелісу світ дізнався, що в амазонських джунглях досі живуть люди, які існують за законами кам'яної доби. Унікальна людина. Супергерой. Його ще звуть спецагентом Фунаї, а живе він у цьому скромному будинку. Хосе Карлосе Мореліс, вітаємо! Мореліс – спецагент Фунаї, державної організації, яка захищає індіанські племена. Без її дозволу неможливо потрапити до жодного племені. Цей чоловік усе життя працює в джунглях. Шукає неконтактні племена, стежить за ними, збирає докази, але не турбує. Саме він склав карти найунікальніших племен країни і бачив індіанців, які не зустрічалися з іншими білими людьми. Мореліс – автор унікальних кадрів неконтактних племен, які живуть в амазонському лісі. Вчений присвятив дослідженню аборигенів усе своє життя. І це попри те, що саме індіанці кілька разів ледь його не вбили. Це справжня стріла індіанців. Така сама була в моїй голові, коли у мене стріляли неконтактні індіанці. У вас стріляли? Так, навіть шрам лишився. Так, я бачу шрам. Сюди стріла війшла і пройшла наскрізь. Звідси вийшла. Тобто, виходить, вона вийшла звідси шиї, так? А я бачу шрам, ось. Так, стріла от настільки стирчала шиї. Той індіанець був дуже влучним. Навіщо він у вас стріляв? Це плем'я проживало на кордоні з Перу, і їх часто вбивали білі наркоділки. Який це був рік? 2006 рік. Рівно через 10 років ми вперше війшли в контакт з тим племенем. Мені навіть вдалося зустріти саме того індіанця, який у мене стріляв. І що він вам сказав? Через бороду я йому здався схожим на одного з наркоділків, котрі напали на плем'я. Він вистрелив у мене, тому що подумав, що я родич людини, котра вбила його родину.
Це фантастична ситуація. У вас стріляють, через 10 років ви знайомитеся з тим, хто у вас стріляв, і розпитуєте, чому він стріляв, яка в нього була мотивація. Унікальна ситуація. Ми з цим хлопцем тепер друзі. Та тоді я ледь не помер. Зазвичай у мене тиск 120 на 80, але на момент, коли прилетів рятувальний вертоліт, було вже 60. Річ у тім, що індіанці змащують стріли спеціальною речовиною, котра не дає крові сідатися. Вона весь час лилася з мене. Я вже не притомнів. Скільки літрів ви тоді втратили? Точно не знаю, проте мої нігті вже були сині, як твоя куртка. Я ледь при тямі був. Ви розуміли, що помираєте? А вже ж я розумів, що якщо вертоліт не встигне до вечора, я просто помру. Іншого способу вибратися звідти не було. До цивілізації човном добиратися 6 днів. Фізично, як вона пройшла? З цієї точки у шию. Нічого життєво важливого не зачепивши. Де вона проходила? Ви потім переглянули рентген-знімок чи висновки лікарів? Стріла пройшла рівно між артерією та хребтом. Уявляєте, друзі, між хребтом і артерією. Якби вона влучила в хребет чи артерію, це кінець. Усе. Поглянь, ці пір'їни спеціально розташовані так, щоб стріла оберталася під час польоту, як куля з пістолета. Бачиш, вістря стріли приплюснуте, і мені пощастило, що в мене стріла увійшла ось так. Якби це вістря війшло в горизонтальному положенні, то зачепило б одразу і артерію, і хребет. Просто кошмар. 2006 рік. Це зовсім недавно. Для всіх дорослих людей це геть недавно. Ми всі добре пам'ятаємо цей час. Це час потужних комп'ютерів, сучасних технологій. І в цей час вас убиває, не дай Боже, ледь не вбиває неконтактне плем'я. Так, мабуть, це звучить дуже дивно. Не кожен може похвалитися тим, що ледь не помер від стріли перевісної людини. Від перевісної, яка ніколи не бачила білої, не контактувала. Це вражає найбільше. Так, перші контакти – це дуже небезпечно. Хоч ми і намагаємося допомогти індіанцям, це захист своєї території. Для них нормально стріляти в чужинців. Загибель дослідників від рук індіанців – звичайна історія. Неконтактні племена не здатні відрізнити мирних білих учених від таких самих білих бандитів, які нападають на їхні поселення та вбивають їхніх близьких. З цієї причини за останні 50 років від рук індіанців загинуло вже понад 100 працівників Фунаї. Мене більше лякає інше. У тій експедиції я був разом з донькою, і вона теж збиралася пливти зі мною. Та рано вранці я зазирнув до неї, і вона так солодко спала, що я не став її будити і поплив сам. Боюся навіть уявити, якби та стріла влучила в неї. До речі, ось і вона. Вітаю, господи. Донька – героїня. Так, ми незвичайна родина. Дуже незвичайна. Знайомте з іншими членами своєї родини. Так, у вас на кухні. Вітаю. Як звуть? Габріело. Габріело, це ваш онук? Де там? Він хоче війти в сім'ю, та я цього не дозволю. А, це хлопець вашої внучки. Добрий день, як звуть? Анна. Анна. Дуже гарна дівчина. У вас взагалі скільки дітей? 4. Ви всі тут живете в одному будинку? Ні, тут живемо тільки ми з Анною. Павліна вже живе окремо. Та й будинок цей не мій, ми його орендуємо. У вас немає власного будинку? У мене немає ні будинку, ні землі, ані грошей у банку. Це при тому, що ви все життя працювали на державу. І вас називали спецагентом Фунаї. Тобто ви справді унікальний працівник, єдиний такий на всю Бразилію. Зрозумій, мій рід діяльності – це не робота, це спосіб життя. Я вважаю те, що ці племена збереглися – це справжнє диво. Вони мають унікальні знання про лісові рослини. Проте багатьом на них начхати. Мене іноді питають, чому я не нажив майна. Я тоді відповідаю, що померти бідним я і так уже маю достатньо. Хосе Мореліс усе життя захищає племена. Він справді любить індіанців. Та за іронією долі, одного разу йому довелося зробити те, чого він досі не може собі простити. Якщо дозволите, одне незручне запитання. Ви розповіли мені сьогодні про те, як вас ледь не вбили. Але я читав, що у вашому житті був дуже чорний епізод, про який ви не любите згадувати, коли вам довелося вбити людину. Ви можете про це розповісти? Це сталося у 82-му році. Ми разом з другом Отавіо та моїм тестем отримали завдання від Фунаї – провести розвідку однієї місцевості та дізнатися, чи є там ізольовані племена, але не вступати з ними у контакт. Ми відійшли від бази на 2 дні вгору за течією річки на човні. Щойно ми стали табором на березі, буквально нізвідки з'явилася велика група індіанців, десь 80 людей.
Вони йшли просто на нас із націленими луками. Наш намет був метрів за 20. Не знаю, з якого дива мені це спало на думку, та я побіг до нього по свій рюкзак. Витягнувши його з намету, я повернувся і помітив, як поруч один з індіанців-нападників націлився з лука у мого тестя. Я побачив, як він натягає тятиву, і зрозумів, що зараз він вистрелить і вб'є його. У мене із собою була рушниця. Я прицілився і вистрелив першим. Єдине, про що я тоді думав, це якби я прийшов до дружини і сказав: «Отак, Терезо, я дозволив убити твого тата». У вас були сильні докори сумління після цього? Ви мучилися? Як на душі було? Досі щоночі перед сном я бачу його обличчя. Якби я вмів малювати, я б із легкістю намалював його в усіх деталях, з пам'яті. Я справді шкодую про те, що тоді не вдалося уникнути вбивства. Знову повертаємося до питання, яка була їхня мета, коли, зустрівши вас, вирішили вас убити? Чому? Цілком можливо, що причина така сама, як в історії зі стрілою. Може, на них колись напали білі? Побачивши нас, індіанці подумали, що ми їхні родичі, і вирішили помститися. Можна сказати, що більшість ізольованих індіанців ненавидить білих, і в них є так звана кровна помста. За ті часи, коли сюди ввійшли португальці, за ті часи, коли був каучуковий бум, і знищували племена, щоб використовувати плантації. Так, немає такого індіанця в Амазонському регіоні, котрий або сам не постраждав, або не чув про жахіття, заподіяні білою людиною його народові. У них немає писемності, і усе передається з вуст в уста від покоління до покоління. І кожен молодий індіанець знає про те, як білі люди вбивали його пращурів. І чує від батьків: якщо побачиш білу людину, убий її до того, як вона вб'є тебе. Скажіть, а неконтактні племена і люди, котрі ніколи не бачили нічого цивілізованого, як вони дивляться на світ? Простий приклад, над ними низько пролітає літак або гелікоптер. Вони вважають, що це величезний орел. Індіанці знають, що орел може вкрасти макаку і навіть маленьку дитину. Тому, коли над племенем пролітає гелікоптер, жінки найперше хапають дітей і ховаються. Вони думають, що це величезний птах, який нападатиме на них. Колись ми скидали з літака допомогу для ізольованих племен. Сокири, молотки, ножі. Пізніше, коли індіанці почали зі мною контактувати, вони розказали, що коли побачили гелікоптер, то подумали, що це величезний птах, який з'їв людей, проте його шлунок не зміг перетравити молотки та сокири, і вони як послід вийшли з птаха. У принципі, це логічне пояснення. Мереліс вирішив показати мені одне з племен, яке вижило та спромоглося зберегти свою культуру до сьогодні. Вже наступного дня ми з дослідником вирушили в гості до племені, яке досі практикує рідкісні стародавні ритуали. Індіанці використовують отруту земноводних і рідкісні трави. Витримати такі випробування здатен не кожен. Доктор Мереліс приготував для мене щось дуже специфічне, заради чого ми їдемо кілька сотень кілометрів розбитими дорогами. Куди ми, до речі, їдемо? Як називається плем'я? Шанінауа. Каучукові ділки захопили їхні землі. Індіанці вбивали або робили рабами на нових плантаціях. Людей примушували працювати. А якщо вони відмовлялися? Мовчки стріляли в голову з Вінчестера 44-го калібру. Тоді плем'я ледь не винищили. Врятуватися їм вдалося лише завдяки тому, що вони переселилися. Після довгої боротьби за землю вони оселилися в штаті Акрі, неподалік міста Фежо. Після цілого дня в дорозі ґрунтівками Амазонії ми нарешті дістаємося до племені. Ось на нас, здається, вже чекають. Ось на мотоциклі нас супроводжуватимуть представники племені. Я дивлюся, вони вже сучасне плем'я на мотоциклах, у футболках, тобто це зовсім не первісне плем'я. Он через річку вже місто. Та попри це плем'я практикує ритуали та живе за традиціями пращурів. Ми під'їхали до невеликої хижі, де нас уже зустрічає вождь племені. Доброї ночі! Знайомся, це вождь племені. Як вас звати? Текайне. Вождь запрошує нас із Мерелісом приєднатися до свята свого племені.
Доброї ночі! Так здорово! Мереліс ще знає. Я потрапив на якесь свято. Нас схопили і потягли у танок з Мерелісом. Зазвичай індіанці використовують танці навколо вогнища для контакту з безтілесними силами. Шанінауа вірять в існування лісових духів, які керують людьми та дарують їм нелюдську силу. Ритуальним танцем індіанці кличуть духів природи та просять у них допомоги, захисту, знання. Найчастіше це супроводжується вживанням різноманітного шаманського зілля чи священних рослин. Що це? Це пиво з маніоки. Пий. Це ніякі не глючні? Ні, що ти? Спробуй. Це як пиво. А, це з картоплі. Пиво з картоплі. Прикольненьке. Смачно? Смачно, мені до вподоби. Дивіться, друзі. Після напоїв починається головний етап свята, до якого я, чесно кажучи, геть не готовий. Рапе, друзі, це нюхальний тютюн, але він шаманський, магічний. З його допомогою тут лікують від багатьох хвороб. Ритуал рапе – це вдихання тютюну, змішаного з шаманськими травами. Індіанці використовують його, щоб зосередитись та краще мислити. Це допомагає їм під час полювання. Порошок посилює роботу органів чуття і мозку. Також цей тютюн використовують як народну медицину при будь-яких хворобах горла та носа. Дивіться, він насипає цей порошок і його вдуває одна людина іншій. Мереліс, я не готувався це пробувати. Не переймайся, це нормальний ритуал, він відкриє твої дихальні шляхи. Рапе – це давній індіанський ритуал. Перетерті трави, лікарські рослини, корені дерев, тютюн. Усе перетворене практично на попіл, і треба вдихати обов'язково в дві ніздрі, так? Так, обов'язково у дві ніздрі. Ефект рапе передбачити дуже складно. Він на 40% складається з лісового тютюну мапачо, решта – різноманітні лікарські трави. Які саме, кожен шаман обирає сам. Індіанці вдихають рапе по 20 разів на день, а європейський організм до цього взагалі не пристосований. Ну що, благословіть! Друзі, я боюся, що мене зараз вирубає. Обов'язково треба і в другу ніздрю. Капець. Друзі, удар у мозок. Удар у мозок. І просто перехоплює подих. Усе всередині освіжає. Плачу не можу, течуть сльози. Усе тіло ніби пронизав струм, та зупинятися не можна. Мереліс і вождь підганяють, треба обов'язково вдихнути рапе і в другу ніздрю. Менше, менше! Добре, добре, менше. Це складно з чимось порівняти. Таке враження, що твій мозок пронизує електричний струм. Коротке замикання всередині черепної коробки. А ще сльози струменять, важке дихання та страх. Ти не розумієш, що з тобою відбувається. Стимуляція всієї нервової системи відчувається надто сильно. Це якийсь кошмар. Тільки тепер починаю... Важко говорити, пробачте. Кажуть, вперше... Воно має... Не можу сформулювати думки. Такий удар у мозок. Ой. Нічого, зараз стане легше.
Поки я обливаюся сльозами та намагаюся хоч якось сформулювати думки, Мореліс у свої 70 років спокійно вдихає другу порцію рапе з усмішкою на обличчі. Як ви це витримуєте? Я вже 40 років це роблю. Звик. Ти маєш розслабитися. Розслабитися? Я зараз упаду тут на вас. Друзі, вечір не сумний. Мені спати перехотілося. Це точно не наркотик, ні? Ні, що ти? Друзі, спробую якось описати свої відчуття. Якийсь зовсім оновлений стан. Ніби я прокинувся вранці, прийняв холодний душ, і я свіженький. Отак от. Я тут для тебе ще щось приготував. Що це? Це спеціальна рідина з рослин від хвороби очей. Перед виходом у ліс мисливці закрапують її в очі, щоб краще бачити здобич. Індіанська медицина жорстока, але ефективна. Мереліс – найкраще тому підтвердження. Він 40 років практикує всі ці моторошні звичаї. І як на 70-річного чоловіка вигляд має прекрасний і здоров'я чудове. Але цих індіанських крапель не витримує людина навіть з таким досвідом. Погляньте. І це досвідчена людина, я цього не робитиму. Я хочу бачити. Так, нам, звісно, не зрозуміти індіанських традицій. Це паралельний світ, друзі. Паралельний світ, який існує поряд з нашим світом. Тепер твоя черга. Я дивлюся на Мереліса і я боюся. Дуже боляче. Мені вистачить тютюну. Практично всі дорослі індіанці цього вечора вдихали рапе. Але така болюча реакція була тільки в мене. Решта вдихала тютюн що 15 хвилин і танцювала. Мене теж потягли до вогнища. Мисливці вдихають це перед тим, як вирушити кудись по здобич. Вважається, що після цього вони міркують краще, бачать чіткіше, сприймають ясніше. Мені здається, що мені все це сниться. Усе це мені сниться. Це неправда, друзі, це сон. Це індіанський сон. Лише за годину я почав приходити до тями. Мушу визнати, рапе діє. Я став енергійнішим. Дихати стало легше. Ближче до півночі свято завершилося. Плем'я почало розходитися. Як виявилося, ця хижа використовується тільки для ритуалів. А живуть індіанці в іншому місці. Всі сідають по машинах і мотоциклах. І їдуть. Друзі, чесно кажучи, досі йду якось. Усе таке чисте, свіже. Я заново народжений. Абсолютно немає відчуття якогось хмелю. Та при цьому новий я. Лізь у машину. Переночуєш у нас. Головний ритуал буде завтра. Пригоди починаються. Залазимо. Індіанці часто пересуваються в кузові вантажівки. Для них це ніби маршрутка. То що, як будемо їхати? Спокійно чи з емоціями? З емоціями. Водій питає, з емоціями будемо їхати чи без? Їм замало емоцій. Емоції індіанці проявляють, наслідуючи лісових тварин. Вони видають дуже дивні звуки. Мене вмовили приєднатися до цієї забави. Це я можу легко. Дороги тут типово амазонські, тобто їх практично немає. Але до племінного селища ми доїхали швидко. І зустріли нас там не індіанці, а комахи. Такого я ще ніколи не бачив. Ой, кошмар, скільки живності цієї. Вождь проводить екскурсію, хвалиться старими хижами та сучасними новобудовами. Це, друзі, будинок вождя. Насправді це селище збудовано урядом. Це державна програма забезпечення індіанців житлом. Їм провели електрику, воду і збудували такі будиночки, щоб адаптувати людей з лісу, господи, скільки ж цих мух, для життя в цивілізації, якщо це, звісно, можна назвати цивілізацією. Сховатися від рою нічних комах просто неможливо. Вони буквально всюди. Ніч видається весела. Витримати це буде важко.
У мене попереду неспокійна ніч. Я, звісно, не можу розслабитися. Надіваю капюшон. Ці мухи просто напосідають. А летючі мурахи... Погляньте, скільки їх на мені. Друзі, отак я спатиму. У мене немає іншого виходу. Але це тільки початок випробувань. Вранці на мене чекає чи не найбільш шокуючий ритуал за всю бразильську експедицію. На світанку мене розбудив вождь племені. Прокидайся, час починати ритуал. Так, усе. Час. Котра година? Вже п'ята. Ой, ці комахи, це щось неймовірне. Бачите, я навіть штани у шкарпетки заправив. Тому що вони заповзали всередину, і я їх діставав. Я тільки-но очі розплющив, а Мереліс уже бадьорий. Давно прокинувся та теревенить з індіанцями. Мені б стільки енергії у 70 років. Доброго ранку! Від самого ранку плем'я Шанінауа готується до одного з найстрашніших ритуалів. А ось і камбо. Камбо – традиційний ритуал амазонських індіанців. По суті, це введення небезпечної, сильно діючої отрути лісової жаби собі у кров. Отрута вводиться через опіки, які люди роблять одне одному недопалками чи розжареною ліаною. Що більше опіків, то сильніша дія отрути і ефект. Не хочу я торкатися отрути дочасно. Ось, друзі, така краса. Дуже ручна, дуже спокійна. При цьому дуже отруйна. Отруйна настільки, що її не чіпають навіть ягуари та анаконди. Тому що розуміють, що з'їдять. І їм буде дуже погано, а може навіть помруть. У неї захисна реакція. Вона виділяє отруту, коли її торкаєшся. Цю отруту збирають і вводять в організм через рани, щоб вона одразу потрапляла у кров. Це як ін'єкція. Ін'єкція отруйною жабою. Безглуздя. Кам'яна доба. Але це досі живе у племенах Бразилії. Амазонії. І найдивовижніше, що не лише дикі аборигени у джунглях, але й люди, які вже вбираються у сучасні сорочки, футболки, користуються смартфонами, все одно зберегли цей звичай. Та він настільки жорсткий і сильний, що роблять його не частіше, ніж раз на рік, тому що пережити це важко. І мені сьогодні доведеться це пережити. Найсміливіші вже вишукувалися в чергу, щоб першими отримати порцію отрути. Для ритуалу індіанців піймали двох небезпечних жаб. Треба покласти жабу на місце. Вона вже сильно роздулася і виділяє багато отрути. Кажуть, треба бути обачним, бо я її розлютив. Вона вже починає ворушитися, роздуватися і виділяти багато отрути. І краще її прибрати подалі від себе, бо зараз вона дуже токсична. Ти не зрозумів. Отрута і жаба пов'язані. Що сильніше ти її злиш, то небезпечнішою стає отрута, котра вже в тілі інших людей. Фантастика, погляньте. Отрута з цієї жаби, поки я розмовляв, мені зробили зауваження. Не говори так близько, ти її злостиш. І це небезпечно. І в нього в цей момент роздулися рани. Ось запалення. А поруч юнак, у якого отрута іншої жаби. І його рани не розбухли, тому мене зупинили. Вони кажуть, отрута жива. Тобто, коли жаба злиться, її отрута стає небезпечнішою. Навіть коли вона вже поза тілом жаби. У це важко повірити, але тут, у Амазонії, дива трапляються. Тому я вже не сумніваюся навіть у такій дивині. Ця отрута – справжня загадка. Багато вчених намагалися відтворити її властивості, та нічого не вийшло. Тільки уяви, отрута цієї жаби у 4000 разів сильніша за морфін. Отрута сильніша за морфін. І ось настає моя черга зазнати відчуттів, без яких уже кілька сотень років індіанці не уявляють свого життя. Оце готується розп'яття жаби. Її розтягнуть на 4 палицях за 4 лапи і якимось чином збиратимуть з неї отруту. Тобі треба обов'язково випити пиво з картоплі, інакше ти не витримаєш. Кажуть, обов'язково випити, якщо не вип'єш, тобі взагалі буде погано. Настає найвідповідальніша мить, принесли жабу, я маю, поки її готують, випити пиво з маніоки. Скільки мені краще випити, порадьте. Пий більше. Бідолашна, як же її розтягують. Кажуть, жодної шкоди їй не заподіють, вона залишиться жива, жаб дуже бережуть. Найважливіше в ритуалі камбо – це правильно зібрати отруту. Треба точно знати, як, скільки та з якої частини тіла жаби збирати отруту. Неправильна концентрація токсину може легко призвести до загибелі людини. Верхня частина тіла та голова – найнебезпечніші місця, там отрута дуже токсична.
можна брати лише з боків, нижньої частини тіла та з лапок. Береться отрута з нижньої половини тіла жаби, тому тут головне не переплутати. Скажіть, вона виживе? Мені якось боляче дивитися на неї. А вже ж, з нею все буде добре. Її потім одразу випустять на волю. Жаба готова. Ще одна обов'язкова частина ритуалу – традиційний розпис. Індіанці з давніх часів використовують його для магічного захисту. Червона фарба, наприклад, у битві має надавати силу та енергію, а в мирний час – красу та щастя, якщо нанести на обличчя особливий візерунок. Традиція зберігається століттями. Завжди індіанці вважали, що хто розмальований, той красивий, а хто найрясніше розмальований, той найкрасивіший. Готово, тепер ти можеш розпочинати ритуал. Останні приготування, і ритуал починається. Я вирішив спершу поспостерігати за реакцією інших людей. Тим, хто вже ввів отруту в рану, дуже несолодко. Дивлюся на таку реакцію досвідчених людей і все сильніше переживаю за свій стан. Я все намагаюся відкласти цей момент, але він неминуче наближається, і зараз це станеться. Настає моя черга. Відмовлятися вже пізно. Перша частина ритуалу – це вже окреме випробування. Зараз мені пропікатимуть руку, щоб у ці рани ввести отруту жаби. Яку руку краще оголити? Байдуже, сам вирішуй. Шаман підпалює та розкурює ліану. Ритуал починається. Боляче. Друзі, об тебе практично гасять цигарку. Ось, бачите, попалили шкіру, одразу опік є. Люди просто якісь мазохісти. Для першого разу мені роблять три опіки. Мереліс підтверджує. Погляньте, друзі, ось два опіки зроблені добровільно. Він розпалює третю. Смішно та страшно. Це боляче. Уявіть, сигарету береш і гасиш собі об руку. Ось три сигарети щойно загасили. Ще й пальцем брудним здирає. Ти хоч руки мив? Не мив. Хто тут взагалі руки миє? Уже ефект є. Три дірки будуть у мене на згадку на все життя. Ось бачите, зараз жабу так дратують і збирають з нею такий слиз. І ось настає найнебезпечніший момент. Прямісінько з тіла жаби мені у свіжі рани вносять отруту. Як швидко вона подіє, невідомо. Це індивідуальна реакція кожного організму. Але тепер будь-якої миті зі мною може статися що завгодно. Друзі, вважається, що зараз дуже швидко настане ефект. Отрута сама. Якщо її розглядати як ліки, то отрута знайде проблемні місця в організмі. Тобто вона потрапляє всередину та миттєво потрапляє у кров і лімфу, з того, що мені розповідали, і далі я вже відчуваю, що щось змінюється. Щипає, дуже сильно болить, пече. Поки що просто боляче. Поки що я нічого не відчуваю. Зараз тиск піде вгору. Я відчуваю поки що розгубленість і дуже сильний страх. Дуже швидко має настати ефект. Як кажуть індіанці, це інтелектуальна отрута, котра сама знаходить проблемні місця та їх ліквідує. Вбиває все погане, негативне та перезавантажує організм. Це як новий ти, так? Друзі, я відчуваю тиск, у мене нагрівається обличчя і сильно калатає серце. Я не помру з незвички. На вигляд ти щось не дуже. Піди сядь. Що ж я роблю? Навіщо я так сам? Серце калатає. Наглянь за ним. Стає погано, друзі. Друзі, нудити починає сильно. Вивертає просто. Можна спертися кудись? Дуже скоро почалися конвульсії. Руки й ноги безконтрольно сіпалися. М'язи скорочувалися. Ай-яй-яй, Мереліс! Я ще... Поки я ще при тямі. Я вам спробую сказати, що я відчуваю.
Дуже сильний удар в голову, тиск. Сильна нудота, все розпливається перед очима. І серце калатає так, що мені здається, ніби воно зараз розірветься. Жабу відпускають. Далі я вже погано пам'ятаю, що зі мною відбувалося. Пам'ятаю уривками. Було дуже погано. Був сильний страх. Я не розумів, що буде далі. Чи стане гірше, чи витримаю я ці муки. Індіанці виконували ритуальний спів. Це свого роду молитва духам лісу. Все це відбувалося, мов, у якомусь страшному сні. Мені погано. Як мені погано. Не розумію, що відбувається. Я такого ніколи не відчував. Мені жарко. Мені дуже жарко. Стає все гірше. Я не можу говорити і буквально втрачаю свідомість. Я був практично без тями майже 15 хвилин. І тоді впав у стан, коли вже стало байдуже, що відбувається навколо. Це лякало. Багато індіанців порівнюють ці відчуття з передсмертним станом. Індіанці знають, коли під дією отрути починає тягти на сон, у жодному разі не можна піддаватися. Це небезпечно. Взагалі, моя реакція цих людей налякала. І ті, хто не знімав на телефон, почали приводити мене до тями. Я так і переживав весь спектр жахливих відчуттів, поки в буквальному сенсі не вивернувся на виворіт. Це було щось нестерпне, друзі. Ці перші хвилини здавалося, що я просто помру. Тиск у голову. Потім зсередини почало все вивертатися. Потяг до блювоти. Серце калатає так, що просто здається, що лусне зараз тиск. Вважається, що це очищення. Дуже погано. Ще через 15 хвилин я, хоч і зі сторонньою допомогою, але зміг піднятися. Молодець, ти упорався. Так. Піднімайся. Так, правильно. Міцний. Сказали, що зараз треба максимально зібратися, тому що зараз відбувається цілковита регенерація організму, оновлення. Після того, як з мене зелене, здогадайтеся, що зелене вийшло, вони вважають, що це вийшла не блювота, що це вийшло все погане, і відтепер я нова людина. Що тепер зі мною станеться? Що в моєму житті зміниться, як ти гадаєш? У тебе буде більше сили бажання робити свої справи, іти до своєї мети. А експедиція Бразилією тепер піде крутіше? Тепер усе залежить від твоєї концентрації. Твій організм тепер чистий і готовий до завзятої роботи. Мужики, всім дякую. Я вже прийшов до тями. Скажіть, не дуже ганебно це було збоку? Ні, що ти? Молодець, ти упорався. А ти вже робив собі камбо, малий? А вже ж. Покажи шрами. Бачите, навіть малюкам роблять. Скільки років тобі, друже? 11. То в 11 років уже роблять. Ти молодець. Хоробро пройшов ритуал камбо. Коли приїдеш до нас наступного разу, другий камбо мене вже легше. Досить. Досить камбо. Я більше не хочу. У нас є такий вислів. Жаба душить. Так кажуть, коли людині чогось шкода. Але сьогодні я відчував інший сенс цього вислову, коли мене душила жаба. І так ця жаба душила, що мені сьогодні здавалося, що я зараз вивернуся, помру, і все не буде мене, що життя скінчилося. Мерелес,
Дозвольте, я вас обійму та подякую за те, що живий. Якби ви не порекомендували це плем'я, я б ніколи не наважився. До незнайомих людей я б не поїхав таке робити. Я сам кілька разів проходив через цей ритуал і знаю, як важливо обрати правильне місце та правильних людей для цього. Це унікальний ритуал. Індіанців, котрі практикують камбо, стає все менше. До масового приходу білих людей на ці землі на території Бразилії було майже 6 мільйонів індіанців. Зараз їх залишилося 250 тисяч, навіть попри вільні інтимні стосунки. Яка ситуація у племенах із сексуальними стосунками? Коли люди починають доросле життя? Коли з'являється бажання. Для індіанців зайнятися сексом – це так само звично, як випити води. Зрозуміло, що в лісі більше нічим зайнятися, але приблизно в якому віці хлопчики і дівчата починають робити це? У 10-11 років. 10-11 років. Добре, а як тоді бути з хворобами, якщо там немає медицини? Є безладний секс, і невже ніхто нічого не чіпляє? Сформулюю це так. Вони не знають, що таке венеричні захворювання. Можуть підхопити їх лише від контакту з білою людиною, а серед них таких хвороб просто немає. Тому хто завгодно, з ким завгодно, і хвороб немає, тому що ніхто їх туди ще не приніс. Бразилія унікальна тим, що тут до племен дуже важко дістатися. І практично неможливо для туриста, для журналіста. Це добре чи погано? Уявіть, якщо зараз відкрити вільний доступ до ізольованих племен, уже завтра на 30 індіанців буде 50 туристів і 30 журналістів. А наступного дня, не сумнівайся, всі у племені будуть хворі на грип. У індіанців немає імунітету до наших хвороб. Треба дати їм час, щоб адаптуватися. З вашого досвіду, після першого контакту, індіанці завжди хворіли чи бували винятки? До 1988 року не було контролю відвідування індіанців. За всіма відомими нам контактами, за рік після кожної нової зустрічі з білими людьми, дві третини племені помирало від хвороб. Якщо було 100 індіанців, лишалося 30. І це такі банальні хвороби, як грип. Звичайний для нас грип убиває індіанця за 4 дні. Перший день – нежить, другий – висока температура, третій – пневмонія, четвертий – смерть. Ти можеш винищити ціле плем'я за 4 дні, просто чхнувши. І ось настав момент, якого я боявся найбільше. Мереліс усе життя присвятив захисту диких племен від вторгнення білих. А мені доведеться зізнатися йому в тому, що я намагався потрапити до відкритого ним племені, яке стріляє по гелікоптерах з луків. Не сказати цієї правди я не міг. Мушу покаятися, я добре знаю вашу біографію, знаю, що ви відкрили з повітря одне неконтактне плем'я, зробили унікальні фотографії. Я знаю, що ви нікому за жодних умов не даєте координат. Але я мушу зізнатися. Не знаю, як ви відреагуєте, може, не захочете більше зі мною говорити. Я знайшов ці координати, був у цьому місці, цього племені там немає. Ми пролетіли там і нікого не знайшли. Зокрема, з цієї причини ми до вас і прийшли. Ми хочемо розібратися, де поділося плем'я. По-перше, я дуже здивований, що ти здійснив цей політ. Але ви зробили цей політ. На щастя, ви не знайшли індіанців, я дуже радий. Я не схвалюю таких свавільних вторгнень у життя неконтактних індіанців. Це дуже їх лякає, спричиняє стрес і шкоду. Та з іншого боку, маю визнати, що без фото і відеодоказів неможливо підтвердити існування цих племен і необхідність їхнього захисту. Ще хочу нагадати тобі, що політ з BBC, в якому я зробив останні фотографії, відбувся вже 8 років тому, а ізольовані індіанці ніколи не лишаються на одному місці довше, ніж на 3-4 роки. Перегляньмо відео з твого польоту. Я показую Мерелісу відео, яке ми зняли з гелікоптера. Знайомі місця він впізнає одразу. Так, це саме те місце, але мені здається, що плем'я вже перекочувало десь на 10 кілометрів від тієї точки, де було зроблено минулі фотографії. Але в якому напрямку – невідомо. Знайти його дуже складно, індіанці ховаються. Вперше, коли я шукав те плем'я та їхні будинки, щоб зробити фото, я літав над цим лісом 14 годин отакими зигзагами. Туди і назад, туди і назад. Розкажіть історію, як їх взагалі виявили та знайшли? Записи про це плем'я є ще з 1912 року. Я почав працювати з ними у 88-му. Тоді мені пощастило взяти інтерв'ю в одного відомого кілера індіанців. Кілера? Що означає кілера? Від початку каучукового буму існували спеціальні бригади зачистки. Їх наймали спеціально для вбивства диких індіанців,
коли ті заважали створювати каучукові плантації. Кошмар. Тобто вони просто виходили, як на полювання, і відстрілювали? Це були не просто вбивці, а ще й досвідчені слідопити. Спершу вони знаходили поселення, потім племена, потім уночі оточували та на світанку розстрілювали сонних індіанців, коли ті виходили з хиж. Заждіть, але ці вбивці, кілери, вони теж бразильці. Християни, врешті-решт, як вони можуть просто так брати і розстрілювати людей? Як вони могли? Ці кілери – звичайні солдати. Вони просто виконували наказ. У цьому разі власник плантації – їхній генерал. Плантатори пояснювали солдатам, що індіанці – не люди. Убивати індіанця – це не гріх, це як убити макаку. Цей аргумент спрацьовував? Так усі вірили. Їм казали, що індіанці – це тварини, ходять голі і босі. І цей кілер вийшов з поселення племені, яке весь світ знає за фотографіями. Коли він побачив його розмір і кількість індіанців, побоявся нападати і повернувся на базу. Під час нашої розмови він розповів, де приблизно розташувалося це плем'я, і я вирушив на пошуки. Ми разом дивимося унікальні фотографії, які доводять, що досі є люди, котрі не контактують із цивілізацією. Що він намагається зробити? Ось він дивиться на вертоліт і розмахує руками. Він у такій войовничій позі. Такими рухами вони намагаються відлякати. Налякати гелікоптер намагаються. Певно, коли гелікоптер полетів, вони повідомили плем'я. Все нормально, а питання вирішили, ми їх прогнали. А як же? Я розумів їхні почуття. Вони хотіли, щоб ми пішли. Простими словами, дайте нам спокій. У нього на голові видно якусь тканину. Де вони беруть цю тканину, якщо вони ізольовані? Це не тканина, це евіра, кора дерева. Вони її обробляють і фарбують соком спеціальних рослин. Я ще звернув увагу на розмір ноги. В нього вона, мов, у снігової людини. Там, певно, 48-й розмір чи 50-й. У них у всіх дуже великі стопи. А ще зріст. Вони вищі за нас із тобою. Видно, що він такий баскетболіст. А ще я звернув увагу, що ми бачимо пні. До речі, зроблені сокирою. Де вони взяли сокиру? Вкрали. Не гледіли у когось поблизу, та непомітно поцупили. У цивілізованих племен? Може, у контактного племені, а може і у білої людини. Що вони їдять? Ось ми бачимо. Це не їжа, це бавовна. З неї вони виготовляють гамаки. Та зверни увагу на кастрюлю. Алюмінієва кастрюля, так, до речі. З нею пов'язана дуже цікава історія. Колись я поплив полювати на каное. У мене була кастрюля, щоб вичерпувати воду. Я залишив каное і пішов полювати. Повернувся, а кастрюлі нема. Де вона? Ось вона. Диво! Та це ще не все. Бачиш хлопця на фото? Що в нього у руках? У руках? Ніж. Який я колись скинув з літака разом з іншими інструментами. Ножа ви їм скинули. Кастрюлю вони у вас вкрали. І усе це на цьому фото? Так, усе на одному фото. Як ви вважаєте, що буде зі мною, якщо я попрошу пілота гелікоптера зависнути, скину сходинки, спущуся з рюкзаком, з експедиційним спорядженням і піду їх шукати пішки? Навіть не думаю, це самогубство. Самогубство. Ти не встигнеш навіть до землі дістатися, як у тебе вже прилетить щонайменше 10 стріл. А якщо менш ефектний варіант появи без гелікоптера, зайти через джунглі з іншого боку, довго йти пішки і прийти на цю точку за GPS? Уб'ють все одно? Без шансів. Ще до того, як ти їх побачиш хоча б раз, вони вже побачать тебе кілька десятків разів. І точно не підпустять до своїх домівок. В одному з ізольованих племен, з якими ми війшли в контакт, мені сказав один старий індіанець: «Слухай, я тебе тут бачив разів із 50 і не випустив у тебе стрілу тільки тому, що не хотів убивати». От бачите, друзі, як будинки сховано поміж дерев. Можна на літаку, гелікоптері пролетіти чітко над цією лінією, лише тоді ти помітиш. Інакше просто не звернеш увагу. Так, звісно, я розумію, дивлячись на все це, не дивно, що ми їх не знайшли. Що ж, я отримав відповідь на своє головне питання. Мереліс упевнений, що плем'я живе і просто перекочувало на інше місце. Я дуже сподіваюся, що так насправді і сталося. Врешті-решт, кому ж довіряти в цьому питанні, як не найдосвідченішому досліднику неконтактних племен, котрий особисто відкрив найунікальніше плем'я? Чи вдасться іншим людям зробити це ще раз і побачити найдикіших індіанців, покаже лише час. На згадку про нашу зустріч я хочу зробити тобі подарунок. Іди за мною.
Таке я люблю. Тим паче тут подарунки мають бути особливі. Оце мій подарунок для тебе. Ова! Це справжня корона індіанця. Це пір'я папуги? Пір'я птаха ара. Надіньте на мене, як правильно. Ова! Все, я справжній король і вождь тепер. Спасибі величезне. До речі, я теж приготував вам подарунки. Вам, як досліднику племен, дарую традиційну українську шапку козака. Опа! У нас теж так кажуть. Звідки ви знаєте про гопак? Я бачив цей танець, але повторити не зможу. Відразу показав, що гопак. Дивіться. Вишиванка. Одягайте. Це ще не все, Мереліс. Штани. Теж. Козацькі. Якщо я у такому вигляді постану перед ізольованими індіанцями, вони мене або відразу вб'ють, або дуже полюблять. Дякую, Мереліс, дякую. І тобі дякую. Завдяки Мерелісу я немов машиною часу зміг переміститися в минуле та відчути себе людиною кам'яної доби. Вражає, що всі ці ритуали живуть донині. Коли в іншій частині планети, ми вже не дивуємося технологіям майбутнього. У цей самий час у джунглях Амазонки живуть люди, які ніколи не виходили за межі лісу. І треба визнати, їм там добре. Вони здоровіші за нас і, можливо, навіть щасливіші. Принаймні, проблем і переживань у них точно менше. Найголовніше – не втручатися в їхнє життя. І тоді цей паралельний світ існуватиме ще дуже довго. Дивіться у наступній програмі. Шокуючі ритуали нащадків африканських рабів. Як афро-бразильці спілкуються з духами. Ми познайомимося з найвідомішою рабинею у світі. Друзі, ну що, впізнали? Хто це? Акторкою, яка зіграла головну роль у серіалі «Рабиня Ізаура». Луселія, з вами вигідно гуляти, всі роблять подарунки. Та дізнаємось, як змінилося життя бразильської Мадонни. Ага,